Усіх вітаю, ви на каналі «Свій час». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Віктор Бобуренко, експерт Бюро аналізу політики. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго здоров'я вам. Отже, перед тим, як дивитися, обов'язково перевірте, чи ви підписані на YouTube-канал «Свій час», аби нічого не пропускати. Пане Вікторе, от буквально вже сьогодні президент України Володимир Зеленський оголосив таки про своє рішення звільнити головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. На його місце призначили Олександра Сирського, який був командувачем сухопутних військ Збройних сил України. Ось що сказав Зеленський, фраза: «Я хочу, щоб бачення війни було єдиним і в наших воїнів у Роботиному чи Авдіївці, і в Генеральному штабі та на Ставці». Як ви вважаєте, що все ж таки було причиною звільнення Валерія Залужного? Натякає президент на те, що саме бачення того, як мають поводити себе українські захисники, що робити, яка має бути тактика, власне, вона відрізнялася, це бачення відрізнялося у головнокомандувача, у верховного головнокомандувача і, власне, у самих захисників. Да. І бачення не тільки війни, а й політичного майбутнього Зеленського. Скажімо так, це я зробив би, як кажуть, сноска на ветер. От у снайперів є таке поняття, да? От так ось і бачення війни, і бачення майбутнього політики, і майбутнього Зеленського, можливо, у Залужного, і у Зеленського, і у суспільства, і у Зеленського різні. Так, ще колись я от подивився, ще в грудні 22-го року, тобто більше року тому, після цих всіх перемог наших, ну перше там ще весною 22-го на півночі України, а потім на сході в листопаді 22-го під Херсоном, коли визволили Херсон, то вже було ясно, що у генерала Залужного перемог над росіянами не менше, ніж у імператора Наполеона. От у того була там, да, Аустерліц був, потім була велика перемога під Фрідландом, потім така пірова перемога, але все-таки перемога під Бородіном. От, ну так і у Залужного, от, під північ, схід, південь. І, можливо, не дуже вдала перемога, але все-таки перемога однозначно під Роботиним, тобто на півдні цього року, на Мелітопольському напрямку, от, то Залужний в одному ряду з Наполеоном, як мінімум, ну і з другими полководцями, якщо хочете. І тепер Залужний пішов непереможеним. От, десь так. А в чому різниця в баченні? Да? То тоді я кажу, що ще в 22-му році Данілов казав, застерігав Залужного, що дивись, тепер же ж до тебе багато хто захоче примазатися і з військових рейок як би тебе збить на політичні. То оце, щоб головне, що якби розлучило Зеленського і Залужного. Тому що Зеленський зарівнував до його слави, і багато хто в суспільстві став думати: о, а хто ж після Зеленського? От непогано, аби Залужний. І це, власне, Залужного і підвело. Це перше. І друге, є і військові, якби, нестиковочки у Залужного і у Зеленського. Я би сказав, що вони від того, що зовсім різне ментальне бачення. От у нас в Офісі Президента дуже багато, якби вони громадяни України, вони якби офіційно за Україну, але у них російське ментальне бачення. Російське ментальне бачення війни, воно увіковічено в пісні, в піснях і в фільмах. І в пісні воно от класично звучить так. Я певець той ще, але там типа «І только нам нужна одна победа, одна на всіх, ми за ціною не постоїм». Офісні не готові стояти за ціною. Ну, в русській ментальності ж баби нових наражають, ну все ж нормально там типа. А Залужний вихований на західних стандартах. А в західних стандартах, де стоп, перемога потрібна, але не за будь-яку ціну, не ціною солдатських життів. Звичайно, це неминуче, втрати неминучі, раз ми на війні. І помилки, і офіцерів, і генералів теж неминучі, і вони завжди оплачуються, ці помилки, кров'ю. Це завжди так в будь-яких арміях. Але за можливостях,
треба не гнати солдатів в м'ясорубку. Цим же славляться російські генерали, ми ж їх бачимо во всій красі, нічого не помінялось. І от головне, офіс хоче перемоги за будь-яку ціну, а Залужний не за будь-яку. Давайте там дочекаємося резервів, давайте будемо там, от як буде у нас мільйон снарядів, тоді будемо наступати. Поки що можемо стати в стратегічну оборону, поки що десь передали ініціативу з осені росіянам. Да, тепер у них стратегічна ініціатива, таке буває на війні, що ж зробиш. От, але саме головне те, що Зеленський ніякої стратегії не виклав, щоб ми зрозуміли, в чому його сермяжна правда. А Залужний дуже чітко, спочатку в інтерв'ю за економісту, потім в колонці CNN, він дуже чітко розписав там, що потрібно. Щоб, і десь косвіно відповідав на запитання Мар'яни Безуглої, да, там типа, є ли у вас план, там типа, а давайте знімемо Залужного, бо у нього ж нема плану. Там типа, так от Мар'яна, так от Володимир Олександрович, всі плани військові робляться, тобто не треба бути закінчувати там військових училищ, достатньо трошки знати військову історію, от як я, наприклад, да, там типа, щоб знати, що будь-які військові готують кілька альтернативних планів рішень, да, планів за словами Мар'яни, да. От, але вони всі ґрунтуються на якихось базових позиціях. Наприклад, от якщо у нас мільйон снарядів є, у нас один план. Якщо у нас відмобілізовані від 300 до 500 тисяч, якщо нам політики забезпечили цю мобілізацію, у нас один план. Якщо у нас 300 тисяч снарядів, то у нас другий план. Якщо у нас немає взагалі снарядів і політики нам не забезпечили там ні по мобілізації, нічого, то у нас третій план. Якби там вистоять там, куди вже наступати. От, але ще в листопаді вийшов конфлікт. От буквально було там, що в середу Зеленський каже, нам треба хоч по 500 метрів в день, але наступати. Уже всі забули, у нас же ж виборці, як з пам'яттю риба гуче, да? Забули. В середу Зеленський каже, по-любому 500 метрів в день, но наступаємо. І в п'ятницю виходить The Economist стаття Залужного, який каже, треба стати в оборону, треба дочекатись резерви, треба там перенавчити, треба доукомплектувати бригади, які понесли втрати. От, і ви розумієте, і отут от це військова нестиковка. Тобто наші політики хочуть наступати, хочуть перемог, а Залужний каже, ми переможемо, але не обов'язково завтра. І він нас готує там до довгої війни. Приїхали союзники, розказали Зеленському, і Зеленський якби там щось розказує. Але сьогодні знову він сказав, треба, щоб і у військового Підработіна, і в генеральному штабі, і увага, і в ставці Верховного Головнокомандувача була єдина думка. Тобто вони хочуть поставити головнокомандуючим того, хто буде враховувати думку Єрмака, а думка, думку Зеленського, але ми ж знаємо, що як Зеленський скаже, так по Єрмаковому і буде. От, так от, а я вважаю, що треба, щоб ставка прислухалася якраз до думки тих, хто вміє готувати операції, тих, хто пише стратегії. І я думаю, що зараз ми маємо ситуацію, коли Залужний вірив в солдата, і солдати вірили своєму генералу. А тепер такого не буде. І тепер уявіть, Сирський прийде на місто, прийшов уже на місто Зеленського, і два фактора, два маленьких фактора. Перший, вони не врахували української ментальності, а в українській ментальності справедливість вища за правосуддя. Це на Заході, пусть рухнет мир, но торжествует закон, да, там ще Марк Аврелій, да, ще сформулював. А у нас ні, а у нас закон як дійшло, як повернеш, так вийшло. Ми були довго без державної нації. І тому у нас справедливість вища за право. Мав Зеленський право звільнити Залужного? Мав. Звільнив по честі, по справедливості? Ні. І не по честі, і не по справедливості. Не було за що. І тепер Сирський прийде в Генштаб, і там же ж всі полковники будуть думати, там, типа, ага, підсидів, там, типа, можливо, це і не так. І скоріш за все, що це не так. Да? Що Сирського, можливо, вмовляли стати головкомом. Але так будуть думати
і сивочолі лабасті полковники і так будуть думати, от Зеленському на заметочку, всі солдати під Роботіним і Авдіївкою, всі, ну принаймні всі узагальнення неправдиві, принаймні тотальна більшість. І я це бачу, у мене я тут один в тилу остався, у мене всі друзі на фронті, всі. І я жало-павло перезванюю з усіма, всі в одне кажуть, це несправедливо, це нечесно, це підло. О, це перший фактор. А другий фактор, дивіться, Сирському, ну ми вже проговорили, да, у Залужного як мінімум три великих перемоги і одна маленька. А чи будуть перемоги у Сирського? Хто знає? І знову ж, тепер всі будуть думати, о, якщо ми перемогли, то всі скажуть, ай, Залужний би переміг, за Можаль загнав. Ми тут тільки трошки наступаємо, а якщо б був Залужний, вже б за Волгоградом би русські були там, от, і за Кавказом. От, а якщо, не дай Боже, звичайно, я хочу помилятися, якась невдача, то її помножать на 8, скажуть, ну от бачите, тільки нема Залужного, пішли невдачі на фронті. От. Це рішення дуже демотивує армію і суспільство. І оце помилка. У нас вийшло так, що колективний нарцис, який назвемо там Офіс Президента, із ревності до Залужного прибрав ні за що бойового генерала, який вмів думати, принаймні його команда. Пане Вікторе, стосовно Сирського, давайте згадаємо дуже коротко про нього. Що відомо про нового головнокомандувача? Після початку війни на сході України Сирський очолив штаб АТО і тоді ж отримав звання генерал-лейтенанта. За успішну оборону Києва і за звільнення півночі України 18 березня 2022 року нагороджений орденом Богдана Хмельницького 2 ступеня, 5 квітня 2022 року здобув найвищу державну відзнаку Героя України, у вересні 2022 року очолив контрнаступ Збройних сил України на Харківщині, який, пам'ятаєте, був успішним, ми звільнили місто, ми посунули ворога якомога далі від власне регіону, ми сподіваємось, звичайно, що будуть ще перемоги і одна велика так само. Просто, пане Вікторе, хотілося б, знаєте, тут теж бути максимально таким, ну, дещо, мабуть, обережним в коментарях, тому що ми все ж таки хочемо сподіватися на те, що нам вдасться вигнати звідси окупантів, і зараз росіяни максимально теж користуються цією інформацією про звільнення Залужного у своїх власних інтересах, у своїй пропаганді, розумієте? Тут нам теж варто бути, мені здається, обачним трохи. Перше скажу, що говорити правду легко і приємно. Я впевнений, що я кажу правду, тим більше, що у мене є шлейф все-таки передбачень дуже великий. От, і тому маю право говорити дещо. Хоча я з вами згоден, не треба тим більше там наговорювати на Сирську, да? Там, я просто сказав, я дуже бажаю йому успіхів, удачі. І саме головне, щоб ми знали, саме головне – подвиг солдата – це встати і йти виконувати наказ, навіть ціною життя. Подвиг генерала в іншому – заперечувати маршалам, верховним, кому завгодно. От, щоб не дай Бог, тому що якщо генерал виявиться, можливо, особисто мати хоробрість, да, але в кабінетах буде уступати, то тоді Єрмак буде стрілочки на глобусі малювати і планувати наші наступальні чи оборонні операції. Оцього я найбільше боюсь. І я хочу побажати Залужному, Сирському тепер, да, бути таким, як Залужним, вміти заперечувати навіть Володимиру Олександровичу, найвеличнішому лідеру на планеті, за словами Арахамії. От якщо він зможе заперечувати Верховному, я скажу, що він бойовий генерал. Угу. Інакше ні. Інакше це у військах називається потеря управління військами. І наслідком це завжди бувають невдачі або й тяжкі поразки. Я то впевнений. Я впевнений, що ми виграємо. Тому що за нас, раніше нам було легше, то що за нас був Бог і генерал Залужний, зараз за нас тільки Бог і ЗСУ. От, я вірю в нашу перемогу і мій оптимізм тут безмежний. Але тепер я боюсь, щоб нам не заплатити дорожчу ціну за нашу перемогу.
Як ви думаєте, як цю новину сприймають на Заході, враховуючи цю всю колотнечу, яка здійнялася навколо звільнення Валерія Залужного, яка тривала, ну, давайте так, декілька тижнів фактично ця епопея тривала, вона то затихала, то знову була актуальною. Якось це повпливає, скажіть, будь ласка, на бажання допомагати ще більше Україні грошима, зброєю, підтримку ми не будемо відчувати меншу через це? Я вам скажу припущення, я не знаю, що думають натівські генерали, але я думаю, що вони читали Залужного, вони вчаться у Залужного і в нашого генштабу, скажімо так, у колективного Залужного, то що Залужним зараз ще ж багато генералів в генштабі звільнять, ну я сподіваюся, що хоч залишаться полковники, да? От рівень полковників, оцей середній рівень лобастих розумних полковників залишиться, і це вселяє оптимізм, тому що якщо розженуть весь генштаб, а візьмуть туди Мар'яну Безуглу, то це поразка однозначно. Тобто сподіваємося на краще. Я підозрюю, що натівські генерали і взагалі європейські політики засмучені, тому що видно було, що наш генштаб має такі якості, як стратегічне мислення, вміння підбирати, розставляти кадри. Вони вміють діяти в умовах форс-мажору, да, кажуть, от, коли в перші дні була у всіх всі на грані паніки, то самим спокійним був Залужний. Да. От, вони професіонали своєї справи. Тобто в них весь набор є тих якостей, які потрібні командирам. Весь. А чи буде це все... Я зараз не про Сирського, а про команду Сирського. То, що зараз йому єрмаковці захочуть насовувати там своїх, ну, умовних Мар'ян Безуглих, там, от, слухняних, ті, які будуть казати, там, ми за ціною не постоїмо, за царя, там, зараз порвемо, пійдемо і умремо. А не треба умирати, треба перемагати. То я думаю, що генерали засмучені. Це моє припущення. Але те, що я знаю точно... Тому що я в силу обставин знаю дуже багато науковців, громадських діячів з Європи і спілкуюсь з ними. То от правильно, весь останній тиждень з 29 січня мені вони відписуються в жанрі. Причому от десь 100%. Там типа, а у вас що, в офісі там кукуха з'їхала? Це саме спокійніші такі ці. Тобто громадянське суспільство Європи, всі думаючі люди Європи, ну а я вас увіряю, що це не тільки моя думка, це я там спілкуюсь вже з колегами, така, що там типа, що це як мінімум дуже велика помилка. Але насправді ви б, якби я міг сказати, як класно знають русський мат Європи. Да. Настільки? Да. Наскільки все запущено, да. Так. Стосовно тактики, от, до речі, я хотіла би з вами ще обговорити коротко, буквально наостанок, як це коментує Михайло Подоляк, він типу як уточнив причину звільнення Валерія Залужного, і от що він каже. Він, по-перше, нагадав, що президент Зеленський вирішив провести саме системне оновлення керівного складу Збройних сил України. Ну, тобто, щоб не конкретно саме мати на увазі звільнення Залужного, назвали це так проектно, скажімо так. Каже, пише Подоляк, рішення обумовлене саме необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі належного результату минулого року. Не допустити стагнації по лінії фронту, що негативно впливає на суспільні настрої. Ну і про це так само казав президент, що, мовляв, в нас рідше почали говорити про перемогу. Також він уточнив, що серед причин потреба в пошуку нових функціональних і високотехнологічних рішень для можливості утримання розвитку ініціативи і важливість запуску процесу реформування управлінських принципів в армії. Ну, дещо такі загальні речі. Ні, але для мене цього досить, щоб заявити, що Михайло Подоляк дуже некомпетентна людина. По-перше, рівень Залужного генштабу це стратегічний, в крайнім випадку там оперативний напрямок, а ніяк не тактичний. Тактичний напрямок це взвод, рота, батальйон, ну там до рівня бригади, і то бригада це вже оперативний рівень. Да, ми знаємо, найвищий стратегічний, потім оперативний і найнижчий тактичний. Окей, хтось може сказати там, типа, ну так, тактику ж загалом теж має розробляти генштаб, тобто в генштабі ж мусять розуміти там, типа, як воювати має взвод, от 30 чоловік,
Це правда. Але скажіть, хай Михайло Подоляк розкаже, де він історію вчив, я не знаю, як його випустили, що чи є в людства взагалі досвід після Другої світової війни, позиційної війни двох приблизно рівних армій і на рівні 21-го сторіччя, коли все міняється наскільки швидко. Да, мінялась тактика в Другу світову війну. Починали там умовно з однією тактикою, да, там, типу, тому що були умовно там танки слабіші, а потім були там Т-34, а з боку німців тигри, і значить, звичайно, тактика мінялась. Тактика міняється на будь-якій війні, чим вона технологічніша, чим є гонка озброєнь, тим вона швидше міняється. Чим тут Міша мог нас здивувати? Згадайте, росіяни заходили в колонах, по картам 43-го року йшли, і тут, принаймні у нас на Сумщині, вони тут заблудились, тут були одні анекдоти сплошні. Да? А зараз вони високотехнологічними дронами воюють, шахеди приміняють, все ж помінялося. Да? І у них, і у нас. Вони в нас вчаться. Ми приміняємо тактику, потім вони переучуються. Ми спочатку їх там один Байрактар, у них по 100 одиниць техніки збивав. Зараз тактика яка? Розосередження і у нас, і в них, щоб арта не доставала. Ой, так а хто ж цю тактику придумав? Може Міша Подоляк, чи може Залужний? Може ж вони таки зробили правильно тактику, яку тепер переймають росіяни? Так хто тут тактичний геній? Подоляк чи Залужний? І таких, і ми весь час на крок попереду Росії за одним винятком. У Росії і дронів, і боєприпасів, і тепер вони прикупили балістики в Північній Кореї. Вони нас просто тупо переважають в типах озброєнь, і в кількості озброєнь, і в кількості боєприпасів. Так це проблема не Залужного, а Подоляка. Ну, ладно, Подоляк там, хто там, він піар-менеджер Зеленського. Але це проблема Зеленського і Кулеби. Ну, Кулебу підміняє зараз Єрмак. Ну, то значить, Єрмака і Зеленського – це їхня проблема. Це проблеми політиків в тому, що у Залужного не вистачає снарядів, а не навпаки. То де тут тактика, блін? Він би, ну, знав би, що молодь. От тактика дуже помінялась за 2 роки, але хто її міняв? Ми міняли, ну ми Україна, руські переймали. Ми завжди на крок попереду, я сподіваюся, так і буде. Я сподіваюся, так і буде, але це вже там, знаєте, там обережний оптимізм. А якби Залужний стався, я був би впевнений, що так буде. Угу. Пане Вікторе, я вам дуже вдячна за те, що ви змогли долучитися до нашого стріму. Віктор Бабуренко, експерт Бюро аналізу політики, був на зв'язку. Дуже вдячна. Сподіваємось, дійсно, лише на краще. Друзі, коментуйте обов'язково нашу розмову, висловіть вашу думку стосовно цієї новини події. Нам цікаво почитати ваші коментарі. Ставте лайки і не забудьте підписатися на YouTube-канал «Сейчас». Побачимось вже незабаром.